Закликання весни – найцікавіший звичай стародавніх слов'ян. Люд проганяє стару непривітну зиму, щоб привітати молоду і свіжу весну. І хоча більшість обрядів відлуння минулого, сучасна молоді з радістю виходить на вулиці міста із закликом «Весно, прийди!» Мені. Харків кращі, переможе на майданці. Харків
Слушайте, от такого драйва у меня просто...